росіяни, ну, путінське керівництво, сам Путін, зокрема, він чітко розуміє, що саме з таким мотлохом йому зараз і доводиться воювати з українськими воїнами, які на фоні цього просто виглядають як такі суперсолдати. Кіборги. Так, у нас є для цього визначення. У нас є таке визначення. І от, враховуючи те, що його мотлох дуже боїться стикатися з нашими кіборгами напряму, вони використовують зброю на відстані. От вони це і можуть тільки бити ракетами, тільки обстрілювати міста. І от про це, про черговий обстріл, до речі, повідомляє голова Миколаївської обласної державної адміністрації Кім. І він написав у себе в телеграмі, що окупанти можуть вже сьогодні обстріляти тепло- та електростанції Миколаєва. Через можливу атаку він закликав місцевих триматися якомога далі від цих об'єктів та слідкувати за сигналами тривоги.